Він не зразу звернувся за медичною допомогою, а ще встиг поспілкуватися зі своїм братом, із його жінкою. А вже десь біля, вже наприкінці травня звернувся за медичною допомогою. І зразу ж був госпіталізований із діагнозом кір. І цей діагноз був підтверджений лабораторно. А після нього, через більше, ніж через тиждень, відповідно, вже захворіли в червні і той брат його, і його дружина. І також були госпіталізовані.